Імітація розведення. Дії бойовиків у Станиці Луганській ставлять під зрив виконання Мінських угод. Звільнити негайно і без жодних умов. ВООН занепокоєні станом здоров'я Олега Сенцова. Ядерною ракетою по урагану. Чи справді Дональд Трамп пропонував бомбити буревії? Про все це найближчі півгодини. В ефірі новини. Я Олександр Васильченко. Добрий день. На сході попередньої доби поранено одного українського військового. Російські найманці здійснили 12 обстрілів, зокрема, із заборонених видів озброєння. На Донецькому напрямку окупанти накривали позиції армійців вогнем з мінометів, гранатометів та великокаліберних кулеметів. На Луганщині застосували міномети забороненого калібру. Подробиці з передової у нашому сюжеті. Донеччина. Прямуємо до нульових позицій наших військовиків. Неспокійна світлодарська дуга. На одній із ділянок фронту закріпилися нацгвардійці полку «Азов». Тож активність супротивника тут дещо зросла. Перемир'я як такового нема. Працюють. Недавно теж снайпер працював. Працює з крупнокаліберних пулеметів, працює АГС. У багатьох бійців за плечима досвід запеклих боїв на Приазов'ї. Нерідко бойовики зазнають втрат, здебільшого через дії непроханих гостей з-за поребрика. Ці негодяї використовують свої снайперські групи, які заїжджають на позиції і відрабатують по нам. Дають крупнокаліберні пулемети, міномети вони використовують. Ось ці терпіли, вони вже вихватують адекватний відповідь. А для нас ведь нету різниці. Для нас, що ті, є вороги. Хлопці кажуть, за цю ротацію на фронті теж втратили трьох побратимів. Окопна війна тут не припинялася ні на день. Бойовий прапор простріляний і посічений осколками, як ніщо інше, свідчить про смертельну небезпеку, що чекає на кожному кроці. Він просто у нас лежить, як реліквія, да і все. Така ситуація. Покоцаний такий. Він висів на тому дереві, він там. Потім ми, коротше, сюди заїхали, ми його зняли, а поставили там, к ним залізли, поставили другий. Бійці кажуть, за час перебування на фронті покращили стратегічну диспозицію, укріпилися, облаштували тисячі метрів окопів, повернули частинку української землі. Стрільба кожен день. Із Донецької області Ігор Левинок, Вадим Ревун, Антон Чиженко, телеканал «Інтер». Бойовики на Донбасі імітують розведення сил у Станиці Луганській. Замість активних дій з демонтажу фортифікацій, російські найманці з тильного боку розмістили чергову тимчасову споруду «Кунг». Тим самим зафіксували свою присутність на ділянці розведення номер 1. Про це повідомляє українська сторона Центру з контролю та координації питань припинення вогню. У штабі операції об'єднаних сил наголошують, зазначені дії бойовиків ставлять під зрив виконання мінських домовленостей. Адже відповідно до рамкового рішення тристоронньої контактної групи, ділянка розведення Станиця Луганська має бути вільною від будь-яких мілітарних структур. До Києва приїде радник американського президента з нацбезпеки Джон Болтон. Свій візит посадовець анонсував у Твіттері. Цитую, у президента Трампа були продуктивні перемови у Біарріці на самміті Великої Сімки. З нетерпінням чекаю на майбутні зустрічі з нашими партнерами у Києві. За словами Болтона, Сполучені Штати підтримують реформи президента Володимира Зеленського. Франція, Німеччина, Росія та Україна можуть провести зустріч у нормандському форматі вже у вересні. Наймовірніше – у Парижі. Про це на прес-конференції за підсумками саміту Великої Сімки заявив його господар Еммануель Макрон. Над організацією переговорів працюватимуть Франція та Німеччина. А от чи повертати до G7 Росію світові лідери так і не вирішили. Зустріч у нормандському форматі відбудеться у вересні. Погодилися бути і Путін, і президент Зеленський. Вірю, що найближчими днями нам вдасться досягти прогресу в цьому питанні. Щодо політики та ситуації на сході України, думаю, з Путіним, Меркелем і Зеленським ми обговоримо точні дати зустрічі. Щодо повернення Росії до G7, ми не дійшли спільного рішення, лише подискутували. Наша позиція така: доки в Україні триває криза, Росії у Великій Сімці не місце.
Правозахисники ООН закликають звільнити Олега Сенцова. На сайті організації з'явився лист гурту експертів з прав людини, у якому вони висловлюють занепокоєння станом здоров'я українського режисера, що загрожує його життю. Вони закликають Росію негайно і без жодних умов звільнити Сенцова, що перебуває у російській колонії Лабітнанги. Поза як, цитую, судовий процес над ним і винувальний вирок порушують норми міжнародного права. Нагадаю, 25 серпня минуло 4 роки, відколи Північно-Кавказький окружний військовий суд засудив українця на 20 років позбавлення волі. Суд Ростова-на-Дону на півроку продовжив арешт 8 кримським татарам. Окупаційна влада Криму затримала їх восени 2017-го та навесні 2018-го. Нібито за причетність до забороненої в Росії ісламської організації «Хізбут-Тахрір». Серед арештантів – координатор Кримської солідарності сервер Мустафаєв. За словами адвоката, суд відмовив у всіх клопотаннях захисту. Наступне засідання, на якому кримінальну справу почнуть розглядати по суті, призначено на 3 вересня. До цього часу усіх обвинувачених етапують до СІЗО Ростова-на-Дону. На Рівненщині у селі Нова Любомирка чоловік жбурнув гранату в кафе місцевого підприємця. Вибуховою хвилею повибивало шибки та пошкодило стіни. Крім того, у припарковану поруч вантажівку він кинув пляшку із запалювальною сумішю. Автомобіль умить спалахнув, постраждалих немає. Палія затримали. Міст, який провалився під Харковом, розберуть і відбудують заново. Про це повідомили у службі автомобільних доріг. Хоча лише рік тому споруду ретельно обстежували і визнали неаварійною. Чому обвалився і коли чекати на новий міст? Світлана Шикера розбиралася у ситуації. Частина шляхопроводу на окружній дорозі рухнула близько 9 ранку. Посунулася і впала плита, на якій трималося дорожнє полотно. Обвалився весь третій прогін мосту. Утворилася діра 12 на 9 метрів. Дивом ніхто не постраждав. Хоч на цьому відео видно, що в перші хвилини після обвалу водії, не знаючи про небезпеку, заїжджали на міст і їхали вцілілою смугою повз провалля. Шляховики кажуть, обвал стався через перевантажену фуру. Це ще був динамічний удар від екстреного гальмування. Мабуть, це великоваговий транспорт, який був з понад нормативним навантаженням, здійснив екстрене гальмування по якійсь причин, невідомо теж. Уже на дорозі, як вихід із шляхопроводу, явно видно слід від гальмування коліс. Переправі вже 42 роки, кажуть у службі автомобільних доріг. Торік навесні споруду обстежили фахівці кафедри мостів Харківського автодорожного університету. За висновками автодорожнього університету, який був зроблений, що він був не аварійний. Заключення його, що він працездатний, він діючий під ті навантаження, які існують на сьогоднішній день. Місцеві жителі розповідають, міст був у не найкращому стані. Ну, он гляньте, от підніміть голову, гляньте, в якому він стані. Вон дирки. То ж край моста. То для пішохода. Там може пройти пішохід. Ну і все. А комісія сказала, що він от дуже хороший мост. Дірки є, хоча торік ремонтники тут проклали новий асфальт. Можливо, сюди протягнули асфальт. Вот. Ну, а іменно саму конструкцію моста, ні, ремонту не наблюдалось. У поліції збирають відео з камер спостереження та вивчають, чи справді була та фатальна фура. Справу розслідують відразу за двома статтями – службове недбальство та порушення норм та правил під час проведення робіт. Санкція був статей до 5 років позбавлення волі. Є ряд робочих версій, чого це могло статися, і всі ці версії будуть відпрацьовані. Перше, це від того, що дуже старий мост, можливо, при проведенні робіт порушені були якісь норми та стандарти. Наразі потяги під обваленим шляхопроводом уповільнюють швидкість, щоб через вібрації не завалилася вся споруда. Автотранспорт пустили в об'їзд, це плюс 15 кілометрів. У службі автомобільних доріг кажуть, усю споруду тепер розбиратимуть і будуватимуть шляхопровід заново. Впоратися обіцяють за 3 місяці. Світлана Шикер, Олександр Яновський, телеканал «Інтер Харків». Скандал на Прикарпатті. Представники нацпарку Гусульщина заявили, що лісники побили їхніх працівників. Сталося все нібито під час перевірки Держекоінспекцією вирубувань, які лісництво незаконно проводило на території заповідника. Лісники все заперечують і звинувачують нацпарк. Подробиці з'ясовували наші кореспонденти. Забій руки, забій велиці, зміщення стінки передньої носа.
Працівник Нацпарку Андрій Матійчук показує наслідки нещодавної зустрічі із працівниками Куцького лісгоспу. Оточили мене, почали наносити удари у лице і ззаді, і спереді. Їх четверо було, так я ж не встигав, і прогнали нас з лісу. Робоча група столичних держекоінспекторів прибула на Прикарпаття з перевіркою. Та потрапити туди, кажуть фахівці, вони не змогли. Ми здійснили перевірку. Нас там блокували незаконно, нас брали у заручники. Ми зробили відповідну заяву і залишилися в поліції. Куцький лісгосп розпочав активно рубати на території Національного парку ще в березні, розповідає директор цього парку. Неодноразово зверталися до поліції і навіть до суду, та все марно. Суд виніс рішення, є ухвала суду про те, щоб Куцький державний лісгосп припинив будь-яку діяльність на території, а саме будь-які рубки на території Національного природного парку. Наоборот, виписали інший квиток і вже на іншій ділянці почали рубати. На даний час нанесено збитків 752 тисячі гривень. Проте у Куцькому лісгоспі всі звинувачення відкидають і показують документи. НПП «Гуцульщина» не має права вести господарську діяльність, так як воно не є лісокористувач. Згідно даних Держгеокадастру, головного управління Держгеокадастру Івано-Франківської області, от бачите, оцей документ, чітко відповідь дає, що за ДП «Куцьке лісове господарство» рахується 23 тисячі 3 гектари. І на цю всю територію нарахований земельний податок. Заперечують лісники і факт побиття. А ось інспекторів і справді не пустили. Держекоінспекція України, грубо порушуючи закони, не повідомивши нас, прийшли на нашу територію і хотіли робити огляд. Я не бачив, щоб були якісь бійки. Так, на підвищених тонах говорили. У Мінекології щодо конфлікту вже заявили. Представники лісгоспу постійно зухвало здійснюють незаконну рубку території Національного природного парку. Міністр закликав Державне агентство лісових ресурсів і правоохоронні органи втрутитися в ситуацію. У поліції за даним фактом відкрили 2 кримінальні провадження про спричинення тілесних ушкоджень і незаконне вирубування. А в Держекоінспекції вже готують звернення в Нацполіцію, СБУ та УБОЗ. І найближчим часом знову відвідають Прикарпаття із черговою перевіркою. Олег Єрмаков, Жанна Дучак, Зиновій Автанас, телеканал «Інтер», Івано-Франківська область. Вивчилися і виїхали. Українські виші дедалі частіше виховують кадри не для власної країни, а для сусідніх держав. Чому молодь не хоче лишатися вдома? Та чи можна зупинити відплив кадрів? Дізнавалися мої колеги. На перший курс, і щоб утано, окінекнок поєднок денну форму навчання, окінек... Ужгородський національний університет близько 11 років тут працює українсько-угорський інститут. Сюди вступають переважно угорці. Для них навіть зменшили прохідний бал з обов'язкового предмету української мови. Декому навіть допомагають заповнювати документи. Для батьками, які закінчували школи національних меншин, то трошки важче. Тоді можемо допомагати. І з кожним роком кількість студентів на українсько-угорському факультеті невпинно зростає, адже тут можна досконало вивчити угорську мову, а отже згодом виїхати до Угорщини. Іменно невизначені соціально-політичної ситуації в Україні заставляє людей, дітей шукати кращу долю за кордоном. Я ще раз наголошую, 70% це ми втрачаємо практично майбутнє нашої меншини. Якщо ми дивимося українських студентів, це на сьогоднішній день приблизно 10-15%. За кордоном студенти українсько-угорського факультету зазвичай продовжують навчання в угорських вишах. Житель села Бене Ласло Пересте навчався в Ужгороді, заявляє, більшість його одногрупників виїхала до Угорщини. Якщо вже там навчався, тоді там і залишаються студенти. Важко тут знайти нормальну роботу, який нормальну зарплати. У Валерії син навчається в Ужгороді, але вже теж вирішив переїхати до Угорщини. Кожна людина на своїй рідній мові може вивчити будь-який предмет. А на чужій мові, на іншій, яка не є рідною материнською, він буде вчити, але то не буде його. Експерти кажуть, для України така тенденція – великий мінус, адже країна втрачає працездатне населення. Змінити ситуацію може тільки загальне підвищення рівня життя. Галина Якушко, Мар'яна Мартин, Юрій Ковальов. Новини, телеканал «Інтер», Закарпатська область.
Президент Бразилії відмовився від допомоги G7 для боротьби з пожежами в лісах Амазонки. Напередодні лідери країн сімки домовилися надати для нього 22 мільйони доларів. Однак, за словами Жаїра Болсонару, ця пропозиція свідчить, що до Бразилії ставляться як до колонії і є спробою втручання в державний суверенітет. Пожежі в тропічних лісах Амазонки, які називають легенями планети, на території Бразилії спалахнули на початку серпня. І число осередків займання продовжує зростати. Від стихії потерпає і сусідня Болівія. Також понад 150 осередків займання зафіксовано в Перу. Сотні туристів евакуювали з готелів і пляжів на грецькому острові Самос. Там масштабні лісові пожежі. Берегова охорона забирала відпочивальників просто з морського узбережжя. Їм запропонували тимчасовий притулок у приміщенні місцевого спорткомплексу. До гасіння залучили 700 вогнеборців. Нині займання вже локалізували. Потужна злива затопила Мадрид. За лічені хвилини вулиці іспанської столиці перетворилися на річки. Залило також кілька станцій метро. Через небезпеку міська влада зупинила роботу підземки. Повідомлень про потерпілих чи руйнувань не надходило. Разом з тим синоптики застерігають, найближчими днями погода не поліпшиться. Британські компанії масово тікають з країни. В очікуванні Брекзиту підприємства переміщують свої офіси до інших держав Європи. Наскільки масштабний вплив бізнесу і що відбувається з виходом із євроспільноти? У матеріалі Світлани Чернецької. Брекзит ще не настав, а вже створив чимало проблем для Тома Герінгтона. Він власник невеличкої компанії дизайнерських окулярів. Том розробляє нові моделі в Англії, а саме виробництво розташоване у Франції. Схема ідеально працювала роками. Французькі банкіри більше не ймуть мені віри, адже в мене невеличкий бізнес у Британії. Тобто щодо позик я в зоні ризику, це просто божевілля. А після Брекзиту мені ще й доведеться платити податок за власний товар. Коли він надходитиме сюди із Франції, це смішно. Томові наразі вигідніше взагалі перебратися до Франції. Саме так вже вчинили сотні британських компаній. Не лише Франція, а й Нідерланди, Німеччина, Бельгія та Ірландія із розкритими обіймами приймають розчарованих британських підприємців. За останніми опитуваннями, третина усіх тутешніх фірм планує або вже перенесла свій бізнес до ЄС. Адже так, після Брекзиту вони не втратять доступ до європейського ринку. Втікають фінансові фірми, виробники автомобілів та обладнання, рекламні і наукові агентства. І невеличкі підприємства, і бізнес-корпорації. Приміром, Амстердам звітує про переїзд сотні британських фірм. Серед них і японські виробники електроніки Panasonic та Sony. Для Лондона це втрата тисяч робочих місць та платників чималих податків. На цьому етапі я не можу впевнено заявити, що непередбачених труднощів не буде, але я думаю, ми впораємося, ми прорвемося. Британія – міцна і сильна країна. Гірше за Брекзит для бізнесу може бути лише жорсткий Брекзит. А саме до цього все і йде. Британському прем'єрові не вдається домовитися з Брюсселем щодо змін до угоди про вихід. Втім, Борис Джонсон знайшов ще один плюс жорсткого Брекзиту. Лондону не доведеться платити відступні Євросоюзу, а це 39 мільярдів фунтів. Світлана Чернецька, Валентин Бєліч, новини, Британське бюро телеканалу «Інтер». Бомбою по ураганах американські ЗМІ опублікували сенсацію. Нібито Дональд Трамп пропонував боротися з буревіями атомною зброєю. Сам президент згодом усе спростував, але скандал усе ж розгорівся. Дмитро Онопченко продовжить. Шторми та буревії – справжнє лихо для Сполучених Штатів. Взагалом, від початку року збитки від розгулу стихії вже сягнули майже 1,5 мільярда доларів. І найгірше ще попереду. За прогнозом Національного управління атмосферних досліджень, за 3 місяці осені в США очікують від 5 до 9 ураганів, два з яких можуть бути катастрофічно руйнівними, рівня Катрини, якщо не сильнішими. Ситуація настільки критична, що в Білому домі навіть засідання Ради національної безпеки збирали, на якому, як розповіли пресі його учасники, попросивши не називати їхніх імен, президент Трамп нібито виступив із разючою пропозицією.
Преса повідомляє, нібито під час наради Трамп цілком серйозно сказав присутнім, а давайте вдаримо по стихії ядерною бомбою. Мовляв, якщо урагани формуються біля берегів Африки і потім вже через Атлантику йдуть до Сполучених Штатів, то чому б не скинути бомбу просто в епіцентр для того, щоб розсіяти буревій? У пресі пишуть, присутні були приголомшені. Але відкрито сперечатися із президентом ніхто не захотів. Просто сказали, сер, ми розглянемо це питання. І ніхто не наважився сказати Трампові, що ідею бомбити буревії розглядали ще в 50-х за президента Ейзенхауера. І відмовилися, зрозумівши, що навіть якщо воднева бомба й допоможе, то здійметься величезна хмара радіоактивного забруднення. Вітер зі сходу на захід. Отже, вся ця радіація вразить саме Сполучені Штати. У Білому домі у відповідь на численні запитання журналістів говорили, ми не коментуємо розмови, які президент Трамп міг або не міг вести зі своєю командою з національної безпеки. І така відповідь викликала ще більше обурення. Багато хто говорив, ну, таким чином, це правда, це непряме підтвердження. І лише зараз Трамп спростував все це за звичкою у Твіттері. Матеріал Axios про те, що президент Трамп хотів боротися з буревіями за допомогою ядерної зброї, перш ніж ті дістануться узбережжя, просто безглуздий. Я ніколи такого не казав. Чергові фейкові новини. Написав Трамп, і країна знову розділилася. У коментарях одна половина пише, ЗМІ знову обманюють, ми довіряємо президентові, а друга половина жахається безграмотністю першої особи держави. І, захопившись обговоренням цього скандалу, Америка якось забула про факт, який варто було б пам'ятати. Ця осінь у США стане періодом рекордного розгулу стихії. І небезпека для узбережних штатів доволі велика. Зі Сполучених Штатів Дмитро Анопченко, Сергій Дубінін, Американське бюро телеканалу «Інтер». Гренландія тане рекордними темпами. Лише цього літа острів втратив 160 мільярдів тонн криги. Науковці з американської агенції НАСА з'ясували, найбільше підігріває льодовік – океан. Чи є можливість урятувати Гренландію? Розповість Анна Філь. Майже вся Гренландія – це суцільна крига. І вона розтає удвічі швидше, ніж будь-де на планеті. Подекуди трапляються місця, не вкриті шаром льоду, як от це литовище. Серед такого іншопланетного ландшафту працюють науковці Американської космічної агенції. Їхня мета – з'ясувати вплив океану на танення льодовика. Безумовна причина потепління на планеті в діяльності людини. У Гренландії зміни клімату відчуваються найгостріше. Зараз багато хто запевняє, що вона ростає через тепле повітря, наче кубик криги, які нагрівають феном. Насправді ж краї льодовика поволі з'їдає океан, адже крига оточена теплою водою. Щодня дослідники підіймаються в небо на старенькому літаку. В океан скидають зонди, які збирають дані про температуру і солоність води, і потім передають їх науковцям. Вчені порівнюють інформацію із попередніми показниками і намагаються передбачити майбутнє Гренландії. Як зміна температури води в майбутньому вплине на гренландський льодовий щит? Наразі невідомо, тому дані, які ми збираємо, надважливі. Уперше вони дозволяють нам зіставити зміни температури океану зі швидкістю танення криги. Утім, непокоїтися дослідникам доводиться не лише майбутнім планети, а й своїм сьогоденням. Умови на острові екстремальні. Немає звичного комфорту і постійного зв'язку. Віддаленість Гренландії – це для нас ще один виклик. І те, що цивілізація так далеко, насправді додає екстриму. Я спершу не уявляв навіть, що буде так цікаво. Місія працює вже 5-й рік. Це літо – останнє для проекту. Далі аналізуватимуть дані, які вдалося зібрати. І будуватимуть універсальні моделі взаємодії шельфових льодовиків із океаном, які можна буде застосувати для досліджень і в інших куточках планети. А працювати доводиться на випередки з глобальним потеплінням. За різними підрахунками, за кілька століть Гренландія може повністю розтанути. Анна Філь, телеканал «Інтер». У Боснії та Герцеговині відбувається чемпіонат скліф-дайвінгу. У Мостері учасники стрибають у річку з тамтешньої історичної пам'ятки – Старого мосту. За вишки він 27 метрів. Споруду вважають архітектурним символом міста. Серед чоловіків найвправнішим у стрибках виявився представник Румунії. У жіночій серії перемогу виборола австралійка. Завершальний етап змагань відбудеться у вересні у іспанському Більбао.
Сингапур тестує безпілотні автобуси. Перший такий транспорт запустили у туристичному районі Сентозе. У перші дні випробувань стюартів у салоні чи не більше, ніж пасажирів. Вони слідкують, аби всі подорожні пристебнулися. Водій також присутній у кабіні. Він напоготові взяти кермо у разі позаштатної ситуації. Компанія, що запускає автобус, запевняє, взяла до уваги негативний досвід своїх колег і робить все, аби мандрівки були безпечними. На цьому у мене поки що все. Перші підсумки дня дивіться вже о 17:40. Гарного вам настрою і до зустрічі завтра на Інтері.